Чорний день для рятувальників. У Дніпрі попрощалися з Дарією Гречищевою, прес-секретаркою Служби порятунку Дніпропетровщини. Траурна церемонія пройшла у храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Даша загинула 15 вересня. Вранці того дня на проспекті Богдана Хмельницького вибухнула машина, у якій разом з дівчиною знаходився інструктор громадської організації «Український легіон» Олексій Кавлак. Рідні, друзі, колеги, усі, хто прийшов провести дівчину в останню путь, згадують її як сонячну та життєрадісну професіонала своєї справи. Біля стін храма зібрали сотні людей, аби провести в останню путь загиблу доньку, колегу, подругу та просто людину з великим серцем. Днями життя Дар'ї Гречищевої обірвалось у трагедії, яка сколихнула Дніпро. Одним із перших, хто дізнався про сумну звістку, стали колеги Даші, з якими дівчина працювала пліч-опліч майже 8 років. Дар'я була живчиком, я так їй скажу, такі джерела енергії, то жодного дня без нової ідеї. Завдяки їй, наша служба піднялася, я рахую, до таких висот і в нас в регіоні, та й в цілому по Україні. І той високий відсоток довіри, який зараз бережає громадяни нашій службі, ці дні є і заслуга. Не стримують сліз колеги Даші з управління патрульної поліції. Кажуть, і досі не можуть повірити в те, що її більше немає. Дуже важко казати про Дарю зараз в минулому часі, бо це треба часу прийняти. Місний захід, прес-конференція, але важко повірити, що ми там вже не зустрінемось і взагалі не буде можливості побачити цього сяючого обличчя. Завжди була усміхнена, позитивна. Я ніколи не бачила, що вона якось сумувала, заряджала свою енергію. Надихала своїм професіоналізмом та жагою до життя Даша і усю журналістську спільноту міста і області. Сьогодні медійники прийшли попрощатися з колегою. Для багатьох дівчина стала справжнім товаришем та надійною підтримкою. Даша була на зв'язку 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Тобто будь-якої миті, навіть глухої ночі, можна було уточнити в неї інформацію, дізнатися оперативне зведення. І мене особисто завжди вражало, як вона людяно ставилася і до тих осіб, яким служба допомагала, і, власне, до рятувальників. Шанувати пам'ять Даші прийшли пересічні дніпряни, які не знали її особисто, але і їхня душа були через втрату. Сьогодні день прощання, я вирішив прийти і попрощатися з своєю молодою жінкою, тому що надзвичайно шкода. Вона була в обороні України і так от загинула не на фронті, а в мирному місті, і тому дуже сумно і боляче. Сотні рятувальників з різних областей, колеги, рідні і друзі. Місця у храмі для всіх бажаючих провести Дар'ю Гречищеву в останню путь не вистачило. Більшість стояла всю службу на вулиці. Працювала Даша із загоном швидкого реагування товариства Червоного Хреста. Для всієї команди, кажуть, смерть Даші перекрила кисень, адже більшість заходів проходила завдяки співпраці з нею. Дуже багато було веселих, цікавих моментів. Даша була ініціатором різних учень, в тому числі спасіння на воді. Ситуації, з яких можна вспоминати і веселитися довго, так як ми спасателі чуть не утопили спасателя, прив'язав його к спінальному щиту. Пытались отрабатывать спасение на воде. Ніколи не здаватися. Таким було кредо Дар'ї Гречищевої. І з цим гаслом дівчина крокувала по життю. А робота у лавах рятувальників стала її сенсом. Про це в одному з останніх своїх інтерв'ю вона розказала нашій журналістці. І не могла приховати в очах вогню професійної пристрасті. Нафту ми розшукували, я закінчила за цим фахом аспірантуру. І я, звісно, не думала, що буду працювати в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Проте так склалася доля, і я дуже рада цьому. Тому що я прийшла, як кажуть, з вулиці в цю службу і сподіваюся, що залишусь надовго, бо це для мене найкраща робота зараз у світі. Я нею палаю. За місяць у Даші мав бути день народження. Їй би виповнилось 36.
поховали Дашу Гречищеву в Нікополі, звідки вона родом, де мешкають її мати і бабуся. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Володимир Туркулець та Олександр Вернегоров. Open News, телеканал «Відкритий».